Протягом цього тижня колективом та вихованцями дошкільного навчального закладу номер 3 «Росинка» проводиться акція «Ми за чисте місто». Необхідність її проведення виникла через забрудненість лісу, що прилягає до навчального закладу. В нашому дошкільному навчальному закладі розпочатий тиждень екологічного виховання, ну і, звичайно, прибирання в лісовому масиві поряд комбінату «Естафети» і мікрорайону «Естафета». Я думаю, що ця акція буде вдалою, пройде для наших і діток, і мешканців, так як протягом з 22 по 26 ми всім запропонували прийняти участь в цій акції «За чисте місто» і прибирання лісу. Повісили оголошення на кожному під'їзді, запросили жителів, але, на жаль, другий день ми прибираємо, лише декілька жителів мікрорайону вийшли. Як вже мовилося, активності з боку мешканців мікрорайону «Естафета» організатори не побачили. Натомість маленькі росенята, так ласкаво називають своїх вихованців-педагоги, активно долучились до прибирання. До слова, в акції протягом цього тижня братимуть участь всі діти, крім наймолодшої групи. На додаток, гарний приклад маленьким учасникам акції показують і їхні батьки, які теж вийшли на прибирання. Я теж сьогодні вирішила прийняти участь в цьому прибиранні, так як в мене дитина тут навчається, ми тут проживаємо, дивимося, що завжди тут забруднено, мікрорайон є, мусорні баки стоять, але, як, на жаль, в нас є тут грязно. І тому сьогодні ми тут, бо наш ліс цього потребує. Як зауважила у розмові з нами завідувач Наталія Ткачук, заклад має екологічно-природничий напрямок, а відтак повинен мати безпосередній зв'язок з природою. Розташування дитсадка поблизу лісу якнайкраще сприяє практичному розвитку у згаданому напрямку. Та перешкодою цьому стала забрудненість лісу, який замість того, аби слугувати місцем оздоровлення дітей, став сміттєзвалищем. Змінити це і взявся дошкільний заклад, бо в нього на ліс свої плани. Так як заклад працює за екологічним напрямком, тому діти будуть створювати майданчик. Тут разом з батьками ми хочемо їм створити для спостережень, щоб вони дійсно могли вийти і поставити бесідочку, щоб вони могли збирати природній матеріал і навіть там створювати свої якісь шедеври з природнього матеріалу. Дуже хочеться сподіватися, що у свій тижневий графік годину-дві прибирання лісу внесуть і мешканці мікрорайону. Тим більше, про це їм щораз нагадуватимуть оголошення на під'їздах. В іншому випадку, недостатність часу для прибирання мала би спричинити і його недостатність для забруднення навколишніх лісів.